Параграф 1. Команди і виконавці. Люди під час підготовки до виконання завдань і проведення певних подій складають план дій. План визначає порядок дій, які необхідно виконати для досягнення мети та отримання результату. Інколи план містить і термін виконання. Наприклад, план виготовлення годівнички для птахів можна подати так. Перше креслення деталей. друге – Вирізання деталей з дерева. третє – Створення каркаса. Четверте. Виготовлення дашка. П'яте. З'єднання деталей годівнички і шосте закріплення підвіски. План можна повідомити усно, подати письмово, зобразити у вигляді малюнків або продемонструвати послідовність дій. Але в кожному випадку важливим є порядок виконання дій. Якщо в плані переплутати порядок дій, то такий план не приведе до очікуваного результату. Наприклад, щоб звести будинок, будівельники за затвердженим кресленням спочатку закладають фундамент. Потім зводять стіни, дах, проводять обліцьовальні роботи тощо. Якщо будівельники змінять послідовність дій або не вмітимуть виконати якусь дію під час будівництва, то навряд чи досягнуть бажаного результату. Якщо план складається зі спонукальних речень, то він являє собою інструкцію. При цьому в плані вказують дії, які потрібно виконати. А в інструкції вказівки, як їх виконувати. Наприклад, інструкцію з висаджування дерев можна подати такими реченнями: Викопай лунку такого розміру, щоб у ній розмістилося все коріння саджанця, розмісти садженець вертикально корінням осередину лунки. Налий у лунку води, засип коріння землею, утрамбуй, полий садженець водою. В інструкціях використовують повідомлення спрямовані на виконання певних дій. Їх часто називають командами. Команда це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Ту саму команду можна подати в різних формах усно, письмово, за допомогою схем чи звуків. Це залежить від її призначення та об'єкта, який виконуватиме цю команду, виконавця команди. Команду Увага можна передати відповідним жестом регулювальника на перехресті, зображенням на дорожньому знаку або реченням, записаним у наказовій формі. Дресировані тигри в цирку це виконавці. Вони виконують ті команди, яких їх навчив дресирувальник. Хлопчика, що переходить дорогу на зелене світло, також можна назвати виконавцем. Мобільний телефон, за допомогою якого ти надсилаєш другові повідомлення, теж виконує команди після натискання певних кнопок. Виконавець це об'єкт, здатний виконувати задані йому команди. Ти вже знаєш, що людина, тварина, машина це об'єкти живої або неживої природи. У кожного виконавця може бути свій набір команд. Наприклад, речення розфарбувати може бути командою для людини, яка має в руках пензлик із фарбою, знає, що треба розфарбувати і вміє це робити. В іншому разі, виконавець не зможе виконати таку команду. Виконавець має свій набір команд, кожна з яких йому зрозуміла, і він навчений їх виконувати. Наприклад,. Виконавець службової собаки вміє виконувати певні команди людини. А інший виконавець дворовий собака, деякі команди виконати не зможе. Система команд виконавця це набір команд, які він може виконати. До системи команди виконавця входить лише 5 команд. Обрати предмет. І перемістити його в одному з чотирьох напрямків. Таку саму систему команд буде мати навчений піднімати і переносити предмети робот, якого можна скласти з конструктора Лего. Чим виконавець машина відрізняється від виконавця людини? Людина може мислити, вона сама приймає рішення. Машина може виконувати лише ті команди, які для неї склала людина. І при її створенні передбачила можливість їх виконання. Комп'ютер також є виконавцем команд, які дає йому людина, наприклад, запустити програму на виконання, завершити роботу з програмою.